Прямо в тому, що один балон лежить, другий балон лежить, і вони не розірвані. Днем в неділю, ну там півхати розмолотило, ну живі всі. Вони ж трохи здержуються, то що ми тут. Якби нас тут не було, вже села ж не було би, вже стерли би його з село. Поки ні, поки хата ціла, поки є де ховатися, коли вже хати не буде, тоді вже будемо. Ну що, все побросати і виїхати. Не хочемо. Ну розіб'ють тоді, що розіб'ють тоді вже. Якщо і останемось, то виїдемо. Чотири хати, чотири собаки. Ті, що поуходили, поуїжджали, ми тут дивимося за їхніми собаками, годуємо, за дворами присматриваємо, щоб мародерства не було. Ну, це ж таке. Нечистих на руку стільки зараз появилося. Так, да, я годую. Тут три собаки. Жорик, Рекс і Бім. Тут Тобічек. От. Далі он через будинок Жорик. Напроти в них ще одна овчарка. Ні-ні-ні, їх не треба. Їх нельзя. А чого? Ну вони ще маленькі у нас. На вулицю вийдемо, бо я оце. Ми вже навіть знаємо, з якої зброї по нам гатять по звуку. Танк свистить, град, глухі удари і під. Ну, гепає, понятно, що воно з града, кілька їх підряд лупо. Танк періодичність зразу не може касету вистрілювати. Появилося. А вчора мене добило, мене там коло мене двоповерховий будинок і на третьому поверсі видно майже трасу. Дивлюся, батарея стоїть десь в тому боці, російська. Обстріляла сюди зранку. Все чорне було. Проходить хвилин 20, ця ж батарея з того ж місця. Почали стріляти гуманітарна, коли вийде, вони біжуть в сторону Васильівки. Я ж по звуку чую, з вікна не стріляю. Спочатку все місце сюди, потім туди полетіло. А тут у вас світла, нічого такого нема? Світла нема взагалі, у нас в селі нема світла. Це гаряче. Я зрозумів, так. Да. Це у нас опалення тут таке. Угу. Печка топиться, вода гріється. У вас якийсь генератор є? Ні. А ти... як ви телефон заряджаєте? Машина, акумулятор. Тут ми спимо, коротше. Це якось так. Видно, так? Да? Так. Да. Три. Три воронки ось біля погріба. Оце накидали. Чим змогли, тим прикрили, щоб ми могли хоч у погріб заховатися. Зовсім нема. Нас 9 березня, в 5 утра, сусіди з погріба відкапували. Ми самі з погріба навіть не могли вибратися. То хата вся... Вікон нема, замість дверей ковьор. Ось, дивіться, який подарок нам на 8 марта. Ось він лежить. Оце на 8 березня, нам в жіночий день отакий подарунок. У мене батькові 82 роки, я його ж не залишу. Батько не хоче уїжджати. Мамина могила, то він сказав, я від мамини, від жінки від своєї нікуди не поїду. А я батька 82 роки не можу залишити. Ма, Віко, ну що, дивіться, в мене дверей немає. В мене дверей немає зовсім. Вікна також, воно позакривали отак чим різним сміттям. Це ж все розліталося, дивіться. Вон, пройдіть. І в хату, що зробилося. Це 9 березня. Ото 9 березня у нас. Це у нас 8 березня, 9-го додавило. Ну тут вже з яким змогли хламом переприкрили, щоб хоч трошки в підвал спуститися. У нас вже одна сторона от з того боку, вже стіна внутрі так вибилась, вже і то і страшної погрібі було. Трошечки ото консервація в прошлому році заготовляли. Трошки мені брат з Запоріжжя Олег допоміг своєю сім'єю. Отак і виживаємо.
Позавчора вбили мого хрещеника на подвір'ї, була тишина. Він йшов по подвір'ю, тихо було, не стріляли. І тут розрив, і в мене хрещеник загинув. Семеренко Богдан, якому 30 років, і дитина загинула на своєму подвір'ї. Це неможливо, ну наші ж діти страждають. Коли це закінчиться, ми ж не можемо. От з 3 березня нас бомблять, та невже це таке село, і не можемо ми прийти до миру. З 3 березня, сьогодні 22. У сусідів ось 3 дітей, вони не можуть теж виїхати. Ще не спілкувалися. І там дівчинка ж больна, їй треба лікарство спеціальне. А його немає, ми не можемо достати. Уже я через родичів своїх замовляла, ну там по спецрецепту треба. Ну сусіди друг за другом придержуємось, допомагаємо друг другу. От я ж кажу, що у нас 5 утра, 9 марта откапували. Ми самі з погреба не могли вибратися, оце ж воно все, ну, верху це бетоніровано нас забило. Да, ми всі разом в місті, все. Утром собираємось, вечором їсти готовимо в місті, ділимося, все нам допомагають. І родичі возять, і волонтери возять. Так що насчет цього у нас все є. Село уничтожили. Це ви тут ще бачите дома, а в мене мама знизу, там нижче. Тільки що вона приїхала, воно ми її откачуємо. Там вже все згоріло, все підірвано, все. Там повертатися їй нема куди. Там нема куди їхати. Ми по копійки збирали, щоб собі будиночок оцей построїти. Куди ми поїдемо? Хто нас чекає? Хто?